Іра Павленко, наш миколаївський поет, якого я бачив і з яким ну, трохи-трохи більш-менш спілкувався. А зараз, я думаю, ми з тобою нормально поспілкуємося. Вітаємо вас. Так. Доброго ранку. Доброго ранку. Як у тебе справи? Все нормально? Так. Ну, тепер вже краще, так? Так, вже краще. Так, я знаю, що у вересні вийшов альманах «Собор на вулиці», правильно? Так. Тоді вийшли ну, багато авторів наших миколаївських і, напевно, не тільки, правильно? Чи тільки миколаївські були? Здається, тільки миколаївських і дуже було багато миколаївських авторів. І ти одна із тих, ким стала. Так. Насправді вже коти дізнатися, що цікавого підготували. Так, що, ну, по-перше, може про тих, хто вирішив створити альманах. Добре. Давай платівку на початок саме перемитаємо. Кому належить ідея, чому саме альманах і чому там тебе покликали? З чого все почалося? Інсепшн. Ну, головний редактор альманаху, всім відомий миколаївський поет Дмитро Кремінь. Угу. Також до редколегії входить Олексій Торхов, не менш відомий поет. Також Пучков, Старіков, Мірошніченко, ну це всі відомі люди Миколаєва, які заснували цей альманах і видають уже протягом деякого часу, я чесно кажучи не знаю, саме який період. Угу. Ось. А як це відбувається? Просто кличуть миколаївських поетів, будь-який може взяти участь, чи треба пройти модерацію? Ні, відбирають, звичайно. Відбирають, так? Так. Тобто є якийсь конкурс? Там була конкурсна основа, правильно? Хто хоче взяти участь, подавайте заявки. Прям конкурс, не знаю, наскільки це було, наскільки серйозно це було. А, наприклад, мої тексти запропонував подати до розгляду редколегії сам Олексій Торхов. Він мене, ну, ми друзі з ним у Фейсбуці, і він просто запропонував: "Іра, давай свої тексти". Ти одразу погодилась чи ще? Звичайно, для мене. Забирайте, забирайте. Для мене це дуже класна нагода опублікуватися. Я перший раз, мене надрукували перший раз. Угу. Серйозно? Що... Перший? Так. А скільки ти, ну, як поет себе позиціонуєш, скільки ти вже років? Вже досить давно, 7 років. 7 років. І 3 роки – це дуже серйозної роботи. А мій вчитель Михайло Коскаліцький мене О, вчив. О, знаю, знаю, спілкувався. Так, його всіх знаєш. Ось, і 3 роки він мене вчив писати. Ось, ну... А потім я дозволяю тобі читати, так, не тільки писати. Ну, у нас там сталася деяка така ситуація, що наше навчання прервалось, тому що... Люди не цікаво, я спілкувався з ним, так. Так, дуже цікава людина, яка мені дала дуже багато в житті, не тільки як вчитель поетичної майстерності, а як і мій духовний наставник. І він ще кожного тижня проводить, наскільки я знаю, уроки українського. Раніше проводив, так. А потім припинив. Зараз, чесно кажучи, не знаю. До речі, Іра, я улітку, якщо пам'ять не зраджує, бачив якусь подію у соціальних мережах. Здається, називається «Знаки на паперу», і там кажуть, всім, хто хоче взяти участь і отримати змогу податись на альманах, так, свою творчість. Ви... Звичайно. Тобто якийсь конкурс він все ж таки офіційний був, правильно? Ну, «Знаки на папері» – це трошки інший, інший альманах, так? Який маю видати я скоро. А, зрозумів. Так, і редактор того альманаху, тобто «Знаків на папері» – саме Михайло Коскаліцький. І він відбирає тексти, відбирав. У нас вже відібрані тексти, у нас вже зверстаний альманах. Його просто треба вичитати, і скоро ми його видамо. Просто в мене були деякі проблеми зі здоров'ям, які вже скоро мають минутися. Творчі перерви, так їх називаємо. Так. Іра, можна подивитися? Так, звичайно. О, нарешті. Давай покажемо нашим. Так, ну, глядачам. Добре, що це погано, але почнемо з обкладинки. Так, всі сидять. Так. Так, перше. Я хочу так. сказати, мені що... Мені подобається ззаду, як сьогодні виглядає. Мова йде про такий вчителів. Листочок. Сьогодні мова йде про вчителів, і я трошки так зазирнула і дізналася, що ілюстрації робив мій вчитель також з графіки. О, можна дуже, ще раз дуже багато талановитих людей визначаються, приймали участь. Так, ви, напевно, зібрали, так, знаєш, як Avenger, команду супергероїв, тільки у вас з мистецької точки зору. Як ви взагалі збиралися? Це ж довго. Це, не знаю, що видати книжку, це не так просто, як може виглядати на перший погляд. Друг, ці твої художні автори теж. Хто цим займався?
Ти саме про який альманах говориш? Ну, про, я про цей альманах. Так, ну, про цей. Про це я не знаю, тому що я ж не редактор. Угу, тобто угу. Я тут виступаю тільки в ролі автора. Угу. І як довго ви чекали на його створення, так скажемо, після того, як ви подали твори? Досить довго чекала, ну десь, можливо, тому що Олексій Торхов взяв мої тексти, а потім щось, я попросила, коли буде надруковано, скажіть, будь ласка, і потім була така пауза довга, десь місяць чи два, а потім я пішла з Артемом Бебиком до Дмитра Кременя, але це ми по своїх справах пішли. Такі знайомі ім'я. І Дмитро Кремінь сказав, що вас опублікували в Альманасі. На День знань я це дізналася, і для мене це було дуже приємним сюрпризом. Так. Ну, я думаю, цілий місяць чекати це взагалі. Був такий трепет очікування. Так, було трошки. Так. Іра, ти взагалі, ну, я всіх творчих людей питаю, коли ти почала писати? Оскільки років. І я завжди пропускаю, що десь у 15, але відповіді потім не очікувані. Ні, я почала трошки пізніше, десь в університеті. Угу. А Скаліський, здається, після 20 років взагалі почав. Він мені так казав. Я не знаю, чесно. В університеті ще наштовхнуло, що саме? Кохання. Що кохання, наштовхнуло? Тяжко сказати. Можливо, на мене вплинув інший миколаївський поет Олег Дорош, який теж займався, почав займатися тоді поетичною діяльністю, він трошки раніше мене почав. І мене, можливо, це так надихнуло, що я теж почала писати. Слухай, у мене таке творче питання. Я просто за все життя один вірш написав, і я зараз поясню, чому. Я був у лікарні, настрій був не дуже в мене такий гарний, і вирішив... Мене хтось підштовхнув. Якась дівчинка, яка випустила свою книгу, каже, ну ти сам можеш написати. Думаю, добре, може так, можу записати. Написав, і я зрозумів, що коли є ці почуття, ці негативні чи позитивні, у той момент були трохи негативні, пишу на папері, то вони якось фіксуються в голові. І потім ти пам'ятаєш, і ця ситуація, яку ти наче хотів випустити, і хоч і на папер, то хотів позбутися, то вона навпаки фіксується. Але це моє особисте. Мені цікаво, як у тебе це відбувається. Чи для тебе творчість це як просто я якусь... Я розумію, про що ти говориш. Розумієш, так? Розумію. Так, чи виливається, тобто так. Енергія ця, коли ти... І чи позбуваєшся, чи воно фіксується? Бо у мене навпаки, тому я більше... Взагалі написав. Чесно кажучи, ну, я просто не сприймаю свою поезію як спосіб виплеснути негатив чи щось таке. Я просто, коли мені йде натхнення, я просто записую це і все. Тобто я виконую таку певну місію, як і всі поети. Всі, ну, це не тільки я, всі поети, всі художники, всі творчі люди виконують просто місію такого провідника між Богом і людьми. Просто, ну, тобто не треба виходити спеціально зранку, там чашку кави, дивитись на захід сонця. Можна, чи... звичайно, можна себе надихнути, якщо це. Це тобі допомагає? Реально? Я це не використовую. Угу. Я схильна до того, що мене просто Михайло Скаліцький навчив, що життя поділяється на натхнення і очікування натхнення. Тобто, коли нема натхнення, я його просто чекаю. Угу. А ти добре відокремлюєш? Ти відчуваєш, коли воно прийшло саме це натхнення? Коли чи якось писати. Так, воно розмилене? Ну, так, звісно, ну, відчуваю, ну, я не можу точно сказати. Я позаминулого ефіру згадував про миколаївського одного мого знайомого, який писав книгу, і, здається, вже написав. Він мені казав так, оці вимішлені персонажі, вони ж крябують так у голові, що я просто не витримую, і я пишу. І коли я написав, голова заспокоюється, і все спокійно, і все вже. У тебе ще знайома така? Буває, що так, ну, відчуваєш це, якщо я не напишу зараз вірш, то тяжко вже... Тяжко сказати. Так, ні, ну якщо ти про це, от, так, я що воно про це. Нібито мучає тебе, так, є таке, є. Тобто треба написати, щоб звільнитися, так би мовити. Це, і це, можливо, вже це допомагає мені як людині, тобто просто звільнитися від якихось емоцій. Так. Ну, а взагалі, які у тебе плани на майбутнє? У тебе буде свій альманах, правильно? Так, я сподіваюся, що буде. А що так? Чи сподіваєшся? Буде? Я думаю, що ми запросимо гості вже з так, такою... зі своїм альманахом. Добре, ну, якщо... І зі Скаліцьким. Так, якщо він погодиться, то звичайно. Та що не погодиться? До мене прийти погодився і до ну, нас значить, теж. Значить, погодиться, так. Так, тепер буде і тебе, і радіо. Ну що ж, Ір, дякую, що завітала, дякую, що розповіла. Ще раз нагадаю, Соборна вулиця.
У нас була Іра Павленко, і тебе буде «Свій альманах». Так. Вже назва є, правильно? «Знаки на папері». «Знаки на папері». Звичайно. А, «Звіта» який, так, правильно? Так, так. Чудово, супер. Ти сам. Автори поки невідомі, правильно? Можу назвати декількох. Звичайно, Дорош, Гуменюк, Артем Бебик. О, чув. Звичайно, ще не пам'ятаю, я забула просто там. Так, ну і я теж буду. Ну так, куди ж без тебе? Умка буде. О, знаю, Уманов. Сергій Зубець, угу. Можливо, теж чули. Добре, ну почуємо у наступному. Тож чекаємо у гості з наступного приводу. Дякую.